10 апреля в военной части 3041 многолюдно. Здесь проходили военно-полевые сборы ученики 11 классов. Сьогодні на базі військової частини 3041 Національної гвардії України проходять військово-польові збори для учнів 11 класів 4 загальноосвітніх шкіл міста Славутича та ліцею. На зборах організовано 5 учбових місць. Значить, вогнева підготовка, тактична медицина, стрільова підготовка, фізична підготовка і ЗЗМЗ – захист від зброї масового знищення. До занять залучені командири підрозділів, інструктори з фізичної підготовки та вогневої підготовки, фельдшер військової частини. Заняття проводяться з ціллю військово-патріотичного виховання і популяризації здорового способу життя. Як ваше враження, фізична підготовка як? Скільки підтягуються, я так розумію, один із основних показателів? Ну, дітки розвинуті опосередковано, життя накладає свої відбитки, тому дітки більш квартирні. От. В процесі, в процесі ми їм розповідаємо про те, що потрібно виходити на спортивні майданчики, особистим прикладом показуємо. Можу показати вам особистим прикладом. Попросили Володимира Івановича личним приміром показати учасникам зборів можливості 42-літнього мужчини із гвардії. Твої впечатлення? Нормально сделано. Нормально? Да. Ну так сможешь? Зависть есть? Ну да. Ну да? Хочешь так же? Ну да. Ну надо в армию идти тогда. А вот в армию ты не хочешь, да? Личный пример вдохновил. Правда, повторить никто не смог. Заняття з фізичної підготовки для військового – це головне, тому що військовий повинен бути фізично розвинутий. Да, бронежилет, автомат, каска і боєкомплект – це приблизно 30 кг. З таким обмундируванням потрібно стартанути, перебіжати від укриття к укриттю, ще куди-то. І потрібно бути фізично розвинутий дуже, ну, на високому рівні. Якщо дуже повільно пересуватися по полю бою, це мішень для ворога, да. Якщо ти будеш розвинутий, стартувати швидко дуже, є шанс вижити реально. Тому для військового це головне. Попробували свої сили школьники і на полосі препятствий. Правда, не в повному об'ємі на 100-метровці, а фрагментарно окремі елементи ребята пройшли. Після демонстрації інструкторів, як потрібно це робити. Лицеисте Никите дополнительное защитное снаряжение сидит достаточно удобно. Все очень хорошо сидит, да. Да. Ты же можешь так у школы. Конечно. Что-то самое интересное, что было сегодня? Ну, еще жду, пока будем к оружию подходить. А, то есть ты еще не подходил? Да. Самое интересное, это автоматы пистолеты. Ну, по крайней мере, медицина была интересная, современный образец. Ну и вот сейчас амуниция тоже неплохо. Да, оружие всегда привлекало подростков, а тут еще и боевое. Девчонкам больше всего понравилось сидеть в машине. Но любопытство удовлетворили, а служить в армии они не собираются. Вот так увлекательно и интересно провели время в военной части 11-классники Славутических школ во вторник, на этой неделе.